2014 рік. Російські військові без розпізнавальних знаків захоплюють кримські аеродроми та військові бази. З Києва лунає один єдиний фатальний наказ триматися, не піддаватися на провокації. Головне не стріляти. Ми всі пам'ятаємо цей параліч і цю тотальну безпорадність. А тепер подивіться на цю картину. Жовтень 2003 року. Російська важка техніка під прикриттям бойових гелікоптерів рухається в бік української території. Але цього разу з Києва надходить абсолютно інший наказ. Українським прикордонникам видають бойові патрони. Артилерія наводиться на ціль. Командири на місцях отримують чітку і жорстку директиву у разі перетину державного кордону хоча б на 1 метр відкривати вогонь на ураження без попередження. За 11 років до Криму і за 19 років до повномасштабного вторгнення Росія вже намагалася відкусити шматок української землі. І це було не гібридне наставнєт, це була пряма, неприхована агресія. Але тоді, у 2003 році, зіткнувшись із наведеними дулами українських кулеметів, путінська Росія просто злякалася. Вони зупинили свої бульдозери за 102 метри від нашого кордону. Чому ми всі забули про цю першу перемогу над Росією? Як взагалі так вийшло, що українська армія, яка не побоялася дати по зубах Путіну у 2003 році, виявилася паралізованою у 2014 році? І найголовніше, яку страшну дипломатичну зраду підписали політики за спинами тих солдатів, які тоді втримали острів Тузла? Зраду, яка через роки призвела до блокади Маріуполя. Сьогодні на каналі Контури історії ми розкриваємо таємницю першої путінської агресії. Історію, де ми показали зуби, але яку в нас потім просто вкрали дипломати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити правду, яку від нас ховали десятиліття. А ми починаємо. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти абсурдність і водночас холодний розрахунок російського плану, нам потрібно поглянути на карту. Керченська протока – вузька смужка води, яка з'єднує Чорне та Азовське моря. Посередині цієї протоки лежить невеликий піщаний острів Тузла. Його площа – всього 3 квадратні кілометри. Це пісок, низькі чагарники і рибальські халупи. Навіщо величезній Росії з її нескінченними просторами знадобився шматок піску, який можна обійти пішки буквально за годину? Відповідь, як завжди, коли йдеться про Росію, криється в 3 речах: імперських комплексах, грошах та військовому контролі. Але все по порядку. Російська пропаганда тоді кричала, що Тузла – це споконвічно російська земля. Але давайте звернемося до фактів, які Росія так сильно ненавидить. До 1925 року Тузла взагалі не була островом. Це була звичайна піщана коса, яка тягнулася від російського Таманського півострова. Але під час потужного шторму море просто прорвало перешийок, утворивши протоку. Коса стала островом. А тепер найцікавіше. У 1941 році, ще за часів Сталіна, Верховна Рада РФСР своїм указом офіційно передала острів Тузла до складу Кримської автономної РСР. Тобто, ще за 13 років до того, як Хрущов подарував Крим Україні, Тузла вже була адміністративною частиною Криму. Юридично це була територія України і крапка. Але після розпаду СРСР виникла одна величезна проблема для Москви. Судноплавний фарватер, так званий Керч-Єнікальський канал, яким могли проходити великі комерційні судна, залишився виключно на українському боці між Тузлою та Кримським берегом. За російським боком було суцільне мілководдя, де могли ходити хіба що гумові човни. Що це означало на практиці? Абсолютно кожен російський корабль, який хотів пройти в Азовське море або вийти з нього, мусив брати українського лоцмана і платити Україні лоцманський збір.
І це були не копійки. Йшлося приблизно про 15-20 мільйонів доларів щорічно, які осідали в українському бюджеті. Для Росії платити Україні за прохід російських кораблів між двома російськими портами було не просто фінансовою втратою, це було щоденним імперським приниженням. Але гроші були лише приємним додатковим бонусом. Головною метою був контроль. 2003 рік Володимир Путін готується до свого другого президентського терміну. Йому потрібно було показати себе збирачем земель, сильним лідером, який диктує умови сусідам. До того ж, у Кремлі панічно боялися НАТО. Який був план Москви? Якби Росія захопила Тузлу і штучно з'єднала її з своїм власним берегом, вона б заявила: тепер це не острів, це наша коса. А значить, кордон проходить не по нашому березі, а посередині протоки. Це дозволило б Росії оголосити Азовське море внутрішніми водами двох держав, і без згоди Москви жоден військовий корабль третіх країн, тобто НАТО, ніколи б не зміг туди зайти. Ставки були колосальні. Заради цього Кремль вирішив піти на пролом. Збирати по крихтах матеріали про такі напівзабуті події, піднімати старі звіти і свідчення очевидців, відсіювати всю російську брехню – це колосальна праця, яку наша команда робить щодня. Ми не маємо якихось там олігархічних спонсорів чи державних дотацій. Наш єдиний спонсор – це ви, наші глядачі. Якщо ви цінуєте те, що канал «Контури історії» розкриває незручну правду про наше минуле і показує, що ця війна почалася не у 2014 році і навіть не у 2022. Підтримайте нас фінансово. Ви можете стати спонсором прямо тут на YouTube або підтримати наш проєкт донатом на Монобанку чи Приват. Актуальні реквізити зараз є у вас на екрані. Так само всі реквізити будуть продубльовані в описі даного відео. Ваша гривня – це наша незалежність. Дякую кожному, хто вже є з нами. Ви зараз тих людей можете побачити в себе на екрані. Вам за це щира вдячність особисто від мене, як від автора даного каналу, і від всієї нашої команди. Повертаємося у 29 вересня 2003 року. Росія починає операцію, яку сьогодні ми б назвали з вами класичною репетицією зелених чоловічків. Без жодних попереджень, без дипломатичних нот з боку російського Таманського півострова сотні самоскидів починають висипати каміння та пісок у воду, будуючи дамбу прямо в бік української Тузли. Це не була самодіяльність кількох якихось там ідіотів. Це була масштабна, спланована на державному рівні інженерна спецоперація. Робота йшла у 3 зміни – 24 години на добу. Будівельники отримували подвійні і навіть потрійні оклади. Гучні сирени, світло прожекторів вночі, гуркіт моторів. Дамба просувалася просто з шаленою швидкістю по 150 метрів за день. За зміну у воду скидали до 1000 вантажівок з породою. Російські федеральні канали роздмухують справжній психоз. Губернатор Краснодарського краю Ткачов особисто приїздить на дамбу і перед камерами кричить: «Це наша священна земля. Ми з'єднаємо її з косою». А на самій цій вже збудованій дамбі з'являються козачі патрулі з російськими прапорами та бойовою зброєю. Прикордонний загін у Керчі першим піднімає тривогу. Звичайні українські хлопці дивляться в біноклі і не вірять власним очам. Потужна будівельна техніка суне прямо на їхній кордон, а за неї стоять озброєні люди. Київ надсилає терміновий запит до Москви. Що взагалі відбувається? І тут Кремль вмикає ту саму цинічну шарманку, яку ми вже з вами дуже і дуже добре вивчимо згодом. Вони кажуть, а ми тут ні до чого. Це ініціатива місцевої влади. Вони просто рятують свій берег від розмивання. Це виключно екологічний проєкт, жодної політики. Екологічний проєкт, який супроводжують російські військові. Можна задати це питання. Екологічний проєкт, за яким з боку Росії спостерігають спецслужби, а в небі починають кружляти бойові гелікоптери без розпізнавальних знаків. ФСБ та адміністрація Путіна розігрували партію, щиро вірячи, що Україна проковтне це нахабство.
Вони вважали нас слабкими, вони тестували межі дозволеного. Вони були впевнені. Ще буквально кілька днів бульдозери перетнуть межу, висадять десант, поставлять триколор, а Київ просто висловить глибоке занепокоєння. Але цього разу Кремль фатально прорахувався. Жовтень 2003 року. Російська дамба невблаганно, метр за метром, наближається до українського острова. Напруга в Керченській протоці сягає точки свого кипіння. Відстань між краєм російського насипу та українським берегом скорочується на очах. Спочатку це були кілометри, потім сотні метрів. Гуркіт російських бульдозерів і самоскидів лунає цілодобово. Цей монотонний, важкий звук розноситься над водою і фізично тисне на психіку. Росіяни працюють з таким фанатизмом у 3 зміни під світлом потужних прожекторів вночі, ніби від цього шматка піску залежить існування всієї їхньої імперії. Здавалося б, махина, яку просто вже неможливо зупинити. І саме в цей момент стається те, що ламає всі, абсолютно всі сценарії Кремля. Україна показує зуби. Київ швидко усвідомлює, дипломатичні ноти протесту і заклики до міжнародного права росіяни використовують просто замість туалетного паперу. Слова не працюють від слова зовсім. Агресор розуміє лише мову сили. Тому в хід ідуть радикальні дії. На півострів Тузла терміново по бойовій тривозі перекидають еліту, спецпідрозділи прикордонних військ України, зокрема мобільну заставу та бійців спецпризначення. З материка на острів безперервно, незважаючи на холодний осінній вітер і хвилі, йдуть катери, перекидаючи техніку, зброю та людей. Тузла, яка ще буквально вчора була просто безлюдним шматком піску з кількома рибальськими хатинками і самотніми прикордонними стовпами, на очах перетворюється на справжній військовий укріп район. Українські військові інженери заганяють у воду важкі металеві понтони, утворюючи штучну лінію загородження, щоб фізично заблокувати подальше просування дамби. На самому острові розгортається гарячкова, але максимально чітка військова робота. Пісок ріжуть глибокими траншеями, солдати риють окопи повного профілю, обладнуються замасковані кулеметні гнізда, сектори обстрілу розраховуються до міліметра. На береговій лінії встановлюють важкі протитанкові їжаки та натягують спіралі колючого дроту. Але найголовніше – це не інженерні споруди і не кількість мішків із піском. Найголовніше – це наказ. Прикордонники отримують чітку, жорстоку і безпрецедентну в новітній історії України директиву. Не просто спостерігати, не просто фіксувати порушення кордону на камеру, а стояти насмерть. Командири на місцях відкривають ящики з боєкомплекту. Особовому складу видають бойові набої, автомати знімаються із запобіжників. Усім, від рядового до офіцера, доведено наказ у разі перетину лінії державного кордону російською технікою чи людьми хоча б на 1 метр відкривати вогонь на ураження без попереджувальних пострілів. Жодних пострілів у повітря, жодних вагань і спроб домовитися. Тільки вогонь на ураження. Уявіть собі цей момент. Уявіть цю найвищу точку напруги, коли повітря буквально іскрить. Українські прикордонники, зовсім молоді хлопці та досвідчені офіцери лежать в холодних окопах на пронизливому повітрі. Вони дивляться в оптичні приціли своїх автоматів і снайперських гвинтівок. Відстань скоротилася настільки, що вони без жодного бінокля чітко бачать обличчя російських бульдозеристів. Вони бачать шеврони російських казачків, які зі зброєю охороняють будівництво на цій дамбі. Відстань трохи більше сотні метрів. Для автомата Калашникова це дистанція прямого, гарантованого пострілу. І кожен український солдат в окопі прекрасно розуміє, якщо цей російський КАМАЗ проїде ще 100 метрів і скине каміння в наш бік, доведеться натиснути на гачок. Вперше з часів Другої світової війни українці стрілятимуть у росіян. І цей постріл може стати початком повномасштабної руйнівної війни. Але ніхто не відступає, жоден не кидає зброю,
паніки немає. Росія бачить цю залізобетонну готовність. Вони бачать кулемети, які дивляться прямо в лобове скло їхньої техніки. І Кремль вирішує підняти ставки до максимуму. Починається жорсткий, брудний військово-психологічний тиск. У повітря піднімається російська бойова авіація. У небі над Керченською протокою несподівано з'являються ударні гелікоптери Мі-24. Ті самі знамениті крокодили, важко озброєні летючі танки, створені для знищення всього живого на землі. До них приєднуються російські бойові літаки-штурмовики. Вони починають демонстративні прольоти над нашими позиціями на критично низькій висоті. Вони ревуть двигунами, здіймають хвилі води і піску, імітують бойовий захід на атаку, пікірують прямо на українські окопи. Мета Москви очевидна і дуже підла. Змусити наших солдатів запанікувати, здригнутися, відступити або ще краще першими відкрити хаотичний вогонь від страху. Щоб Росія на весь світ отримала залізобетонний привід для збройного вторгнення. Що робить Україна? Вона діє так, як зобов'язана діяти, власне, будь-яка сильна суверенна держава, якій погрожують знищення. Україна не ховає голову в пісок. У відповідь на російські провокації в повітря за тривогою з українських аеродромів миттєво піднімаються перехоплювачі, винищувачі Су-27 та Міг-29. Починається справжня гра нервів у небі. Але і це ще не все. Усі системи протиповітряної оборони на півдні України, зокрема в Криму, переводяться в режим повної бойової готовності. Ракетні комплекси розвертають свої антени у бік протоки, і відбувається найстрашніше для будь-якого військового льотчика. Українські радари беруть російські літаки та бойові гелікоптери на постійне супроводження. У кабіні російського пілота система оповіщення про радіолокаційне опромінення починає пищати. Спочатку переривчаство, а потім цей звук зливається у суцільний, безперервний, пронизливий писк. Цей звук означає лише одне: тебе взяли на приціл ракети ППО. Ти ціль, твоє життя зараз залежить лише від того, чи натисне український оператор кнопку «Пуск». Російські пілоти миттєво зрозуміли, українці не граються в політику, їх не лякають маневри. Якщо росіяни перетнуть невидиму межу в повітрі, їх просто безжалісно і гарантовано зіб'ють. Авіаційні провокації одразу ж стають набагато обережнішими, росіяни відтягуються назад. Конфлікт виходить на просто найвищий політичний рівень. І тут розгортається справжній дипломатичний трилер, який міг би стати сюжетом для голлівудського фільму. У цей самий час тодішній президент України Леонід Кучма перебував із довго запланованим державним візитом у країнах Латинської Америки. Він летить урядовим бортом до Бразилії. Але коли Кучмі по закритому супутниковому зв'язку доповідають, що до прямого збройного зіткнення з Росією залишаються лічені години, а можливо й хвилини, він приймає безпрецедентне рішення. Зрозумівши, що ситуація остаточно вийшла з-під контролю і війна на порозі, Кучма віддає наказ розвернути президентський літак просто над Атлантичним океаном. Він різко скасовує всі міжнародні зустрічі і екстрено летить назад в Україну. Літак бере курс прямо на Крим. Президент особисто прибуває на острів Тузла. Він дивиться в бінокль на цю недобудовану російську дамбу та, власне, на їхню техніку. І приймає рішення, які остаточно ховають російський план тихої анексії. Кучма наказує стягнути до Керченської протоки максимальну кількість важкої зброї. Це вже не просто прикордонники з автоматами і кулеметами. На Кримський берег терміново перекидають додаткові артилерійські системи, батареї реактивних систем залпового вогню. У протоку прямо до лінії розмежування виходять озброєні до зубів швидкісні катери морської охорони та бойові кораблі Військово-морських сил України. Вони шикуються в лінію перед російською дамбою. Гармати наведені. Ракетні установки готові до нищівного залпу. Київ демонструє абсолютну
монолітну і непохитну готовність стріляти зі всього доступного калібру. І що робить велика і могуча Московія? Що робить Володимир Путін, побачивши цю залізобетонну готовність українців битися за свою землю? Побачивши наведені дула тисячі стволів, перехоплені радарами літаки і, власне, розгорнуту артилерію, вона дає по гальмах. Росія просто злякалася. 23 жовтня 2003 року відстань від краю російської дамби до українського державного кордону, позначеного понтонами, становить рівно 102 метри. 102 метри, які відділяли нас від Великої війни. І в цей день гуркіт моторів стихає. Двигуни російських бульдозерів несподівано глухнуть. Водії КАМАЗів зупиняються, висипають останній пісок і починають розвертатися. Будівництво дамби припиняється, настає оглушлива тиша. Блеф Путіна провалився просто з неймовірним тріском. У Кремлі чітко зрозуміли, легкої прогулянки, гібридного захоплення без пострілів і паралічу української влади, на який вони так сильно розраховували, не буде. Будуть трупи російських будівельників та військових, будуть спалені впритул бульдозери, будуть збиті російські літаки і потоплені катери. Буде повномасштабна кривава бійня на очах у всього світу, в якій Росія виглядатиме як агресор без жодних виправдань, і яка коштуватиме їм занадто дорого. Вони миттєво відступили, ну і підібравши свого хвоста. Це була наша перша сучасна воєнна перемога над Російською імперією. Ми захистили Тузлу. Українські солдати вистояли під шаленим психологічним і військовим тиском. Ми змусили Москву відступити тільки завдяки тому, що не побоялися показати готовність застосувати силу у відповідь на силу. Але ейфорія від цієї великої перемоги була, на жаль, не дуже довготривалою. Бо те, що сталося далі, викликає сьогодні лише біль, гнів і абсолютне обурення. Те, що не змогли захопити російські бульдозери і бойові гелікоптери, те, за що були готові віддати свої життя і пролити кров українські прикордонники в окопах на Тузлі, Путіну просто на тарілочці віддали українські дипломати та політики за зачиненими дверима. Після зупинки російських бульдозерів на Тузлі конфлікт миттєво перейшов із військової площини у дипломатичну. Здавалося, у цій партії Україна мала діяти з позиції абсолютної сили. Ми буквально щойно відстояли свою територію. Ми принизили агресора і змусили його дати задню. Ми показали, що наша армія здатна давати відсіч і не боїться стріляти. За всіма законами логіки і геополітики Київ мав би зробити наступний крок – жорстоко вимагати негайної демаркації кордону в Азовському морі та Керченській протоці. Ми мали залучити міжнародних партнерів, скликати Радбез ООН, кричати на весь світ про спробу збройної анексії і намертво фіксувати статус Азовського моря як міжнародних вод. Але замість цього відбувається те, що сьогодні просто не вкладається в голові. Те, що інакше як державною зрадою назвати просто неможливо. У грудні 2003 року, всього через 1,5 місяці після того, як наші прикордонники мерзли в окопах, стикаючи автомати і готуючись прийняти свій останній бій, відбувається зустріч Леоніда Кучми та Володимира Путіна. Президенти зустрічаються у теплій, дружній атмосфері. Вони тиснуть один одному руки, посміхаються на камери, говорять про вічне братерство народів і підписують так званий договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки. Наші тодішні політики та дипломати подали цей документ суспільству як великий компроміс, як геніальну перемогу вітчизняної дипломатії, яка нібито врятувала нас від Великої війни і зберегла мир. Суспільство зітхнуло з полегшенням. Але якщо ми сьогодні, знаючи все, що сталося потім, відкриємо і прочитаємо текст цього договору, ми з вами побачимо, що це не був і близько ніякий компроміс. Це була повна, беззастережна дипломатична капітуляція України. Що саме українська влада підписала у цьому ганебному папірці? Перше і найстрашніше.
Азовське море та Керченська протока віднині проголошувалися історично внутрішніми водами України і Російської Федерації. Вдумайтеся в ці слова. Не міжнародними водами, де діє міжнародне морське право, а фактично закритим внутрішнім озером двох країн. Що це означало юридично? Це означало катастрофу. Від моменту підписання жоден іноземний військовий корабель, наприклад, есмінець Сполучених Штатів чи крейсер країн НАТО, не міг увійти в Азовське море без письмової згоди обох сторін. Тобто, без прямого дозволу Росії ми буквально власноруч добровільно своїм підписом закрили це море від наших західних союзників. Ми викинули ключ від Керченської протоки і віддали дублікат Путіну. Друге, договір передбачав абсолютно вільну і безперешкодну свободу судноплавства для російських кораблів, у тому числі військових, по всій акваторії Азовського моря. Розумієте, що це значить на практиці? Ті самі російські бойові катери і десантні кораблі, які щойно готувалися штурмувати Тузлу, тепер отримали абсолютно законне право підходити впритул до українського узбережжя. Вони могли курсувати за кілька сотень метрів від пляжів Маріуполя чи Бердянська, проводити там військові маневри, збирати розвіддані, і ніхто, жоден український прикордонник не мав права їм цього заборонити. Бо українські дипломати офіційно дозволили їм там знаходитися. Цей договір це плювок в обличчя тим солдатам, які тримали оборону на острові. Вони були готові померти на тому піщаному клаптику, аби не пустити Росію в наше море. Але політики в дорогих костюмах, сидячи в комфортних кабінетах заради політичних рейтингів та економічних поступок Москві, одним розчерком пера здали стратегічні інтереси держави. Вони проміняли реальну безпеку на ілюзію дружби з маньяком. І найстрашніше те, що цей договір 2003 року був не просто помилкою. Це була міна уповільненої дії, яка, власне, і заклала юридичний і військовий фундамент для найкривавіших трагедій нашого з вами майбутнього. Давайте просто простежимо цей кривавий ланцюжок. У 2014 році, коли Росія розпочала гібридну окупацію Криму, вона буквально просто блискавично захопила контроль над Керченською протокою і заблокувала українські порти. У 2018 році, спираючись саме на цей договір, спекулюючи на тому, що це нібито їхні спільні внутрішні води, російські військові кораблі абсолютно безкарно протаранили, обстріляли і захопили в полон наші бронекатери, які йшли з Одеси до Маріуполя. І врешті-решт, весна 2022 року, повномасштабне вторгнення, статус Азовського моря як внутрішньої калюжі, куди ми самі добровільно та юридично заборонили заходити міжнародним силам чи кораблям країн-партнерів, дозволив російському флоту абсолютно безперешкодно здійснювати тотальну блокаду з моря. Вони підігнали свої кораблі під самісінький берег. З цих самих кораблів росіяни місяцями розстрілювали житлові квартали. Цей дипломатичний папірець дозволив їм стерти півмільйонне місто Маріуполь просто з лиця землі, перетворивши його на суцільну братську могилу. Якби у 2003 році ми проявили характер до кінця і не підписали, власне, цей договір, якби Азовське море зафіксували як міжнародні води, можливо, в день повномасштабного вторгнення, там на своїх законних підставах чергував би якийсь британський чи, можливо, американський ракетний есмінець. І, можливо, історія блокади Маріуполя склалася б зовсім інакше. Дипломатична зрада 2003 року коштувала нам десятків тисяч життів у 2022 році. Це був найдорожчий і найболючіший урок в нашій новітній історії. Урок про те, що будь-який папірець, підписаний з Росією як компроміс, обов'язково і неминуче обернеться великою кров'ю. Росія ніколи не шукає компромісів. Вона шукає лише паузу, щоб перезарядити зброю і підійти ближче. Історія острова Тузла дає нам найголовніший, просто фундаментальний урок виживання поруч із таким сусідом, як Росія. Чому Володимир Путін відступив у 2003 році? Чому його хвалені бульдозери розвернулися за 100 метрів від нашого з вами кордону?
Тому що він побачив перед собою не стурбованих європейських дипломатів. Він побачив не українських політиків, які шукають зручний компроміс. Він побачив наведені дула кулеметів, розгорнуті артилерійські розрахунки і бойових льотчиків, які були абсолютно готові натиснути на гашетку. Росія ніколи не розуміла і не зрозуміє мови міжнародного права чи якихось там меморандумів. Вони розуміють виключно мову сили. Російські танки і бульдозери зупиняються тільки там, де отримують жорстку безкомпромісну відсіч, де вони бачать, що кожен наступний крок коштуватиме їм неприйнятно великої крові. А тепер запитайте себе про найболючіше. Якби навесні 2014 року, під час початку окупації Криму зеленими чоловічками українське військове та політичне керівництво дало б такий самий наказ вогонь на ураження при спробі захоплення військових частин. Чи зайшла б Росія так далеко? Чи не тому ворог так відносно легко і просто безкровно окупував український півострів, що ми самі після 2003 року знову повірили у токсичну байку про якийсь там вигаданий братній народ? Ми просто забули про свій власний успішний досвід спротиву на Тузлі. Ми забули, що ворога можна зупинити тільки зброєю. Сьогодні ми з вами платимо за цю, так би мовити, забудькуватість та от буквально найвищу ціну. Ми знову виборюємо своє право на фізичне існування. І ми маємо викарбувати це в пам'яті назавжди. Будь-які територіальні поступки агресору – це не лише якийсь там шлях до миру, це шлях до тотальної окупації нашої з вами землі. Це запрошення до нової, ще кривавішої війни. Перемоги здобуваються зброєю на полі бою, але їх дуже легко назавжди втратити за столом переговорів, якщо хоч на секунду повірити російським дипломатам. Напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви події навколо Тузли у 2003 році. І як ви вважаєте, якби Україна першою відкрила вогонь у Криму в 2014 році, чи зупинило б це Путіна так само, як за 11 років до того? Ваші коментарі допомагають виводити це відео в рекомендації, щоб якомога більше людей знали справжню незручну історію. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, єдиного і справжнього гаранта нашої з вами незалежності. Якщо маєте бажання, маєте можливість, підтримайте також роботу каналу Контури Історії донатом за посиланням в описі під відео, та також зараз у вас є продубльовані на екрані. Дякую, що дивитеся, і до зустрічі у нових розслідуваннях. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.